Привіт всім з України! З вами Макс. Сьогодні, як і обіцяв, зробимо модифікацію 3D принтера TWO3 Sapphire Pro. А саме поставимо довгоочікуваний топовий короткий директ від компанії BQ-H2 версії 2. В попередньому огляді я вже розказував про цей дійсно крутий директ, адже завдяки моїй критиці він і з'явився на світ, бо в ньому виправлені абсолютно всі мої зауваження. І за це великий респект компанії-виробнику. Самий простий спосіб зробити директ з сапфіра – це роздрукувати мою проставку та одягти Dual Drive. І таке рішення себе теж виправдало в роботі з різними філаментами. Але недоліком є довга подача та не дуже якісна геометрія самого заводського фідера. Та й вага складає 600 грамів, бо все в металі, все важке, громістке. А з BQ-H2 версії 2 вага має бути значно меншою. На просторах інтернету вже є кріплення під подібний механізм. Але я вирішив зробити свою версію, яка, до речі, мені подобається більше. Вона універсальна як для Sapphire Pro, так і Plus. Є можливість механічної подачі пластику, регулювання турбінами та область друку по XY не зменшується, тільки по Z на 1 см, що не критично. Саме кріплення я друкував з кришою підтримок лежачи, задля більшої міцності, але можна і стоячи, тільки висоту шару ставте 0,12 мм. BQ-H2 версії 2 фіксуємо гвинтами М3-6 з обох боків. Для фіксації турбін 4010 я використав 2,5 мм гвинти з гайками, причому самі обдуви друкувалися стоячи без підтримок. Та щоб їх встановити, треба за допомогою паяльника поставити забивні М3 втулки в наш корпус. І гвинтом М440 прикручуємо обидва обдуви. Перевагою такого рішення є те, що кути нахилу можна змінювати, і це реально допомагає в роботі. Також є вільний доступ до редукторної шестерні, можна подавати пластик вручну, і обдуви не заважають при заміні термобар'єру. Встановлюємо вентилятор радіатора, запресовуємо всередину гайку М3 для натягувача ремнів, вкручуємо гвинти М3-16. Вага зібраного директа склала 300 грамів, що є дуже класним результатом, адже дозволить друкувати швидше та краще. Перед тим як встановити, покажу вам деякі модифікації Sapphire Pro. Посередині столу рекомендую нарізати різьбу та встановити гвинт М4 з пружиною. Кінець гвинта бажано закруглити, щоб не пошкодити стіл, який він буде відгинати, тобто ставимо п'яту точку. Для можливості механічного регулювання зазору між столом та соплом я вкрутив також гвинт М4 з пружиною. При прокручуванні ми міняємо зазор. Також не забуваємо змастити рельси та підшипники. Я використовую бошевське мастило від мого товариша Сергія. І замість штатних зубчатих шківів постав гладкі фланцеві, дуже якісні підшипники від того ж Сергія. Повірте, це того варте. Повертаємося до нашої збірки. Прикручуємо кінцевик по осі Х з заводськими гвинтами та через прорізь одягаємо на портал. Фіксуємо з одного боку, одягаємо ремні в спеціальні зажими і притискаємо гвинтами М3. Перевіряємо роботу механіки. На тримач ставимо кабель-канал і викруткою відкриваємо доступ для прокладки дротів. І, до речі, рекомендую всім прикупити дуже гарний інструмент. Кримпер кліщі SN01BM, саме для малесеньких штекерів XH254. І бажано ще знімач ізоляції, це полегшить вам роботу зараз і в майбутньому. З правого боку зробив отвір під встановлення кнопки включення підсвітки для клейкої світлодіодної стрічки на 24 вольти. Дроти поєднуємо з кнопкою, ізолюємо, а контакти до блока живлення. В рамі стола додав два отвори для фіксації дротів, бо з заводу це не передбачено чомусь. Замінив жорсткий кабель на більш гнучкий і в цих отворах закріпив стяжкою. А на один із кутів прикрутив тримач бобіни, зроблений на швидку руку, із звичайного профілю, та сповільнювач зі спиці з тефлоновою трубочкою, через яку якраз і проходить наш філамент. Конструкція досить цікава та перевірена часом. Саме головне, що бобіна не розмотується самовільно в процесі 3D-друку. Заводська наклейка себе не виправдала в роботі, тому зразу ставлю звичайне скло 4 мм на прищіпках і вам рекомендую зробити те ж саме. Далі калібруємо стіл в 4 бокових точках та посередині. Також не забуваємо відкалібрувати директ. Покрокова інструкція є на моєму каналі. В моєму випадку вийшло 915 кроків на драйвері TMC2209. І останнє – це точна калібровка термодатчика. Також інструкцію додам в кінці відео. Процес займає трохи часу, але він того вартий. Остання перевірка – це над гнучким філаментом з твердістю 80 А по шору. І ми бачимо, що подається пластик досить гарно. Запускаємо в друк та отримуємо задоволення. Лише один є недолік – це трохи галасно працюють відкати від роботи металевих шестерень.
Директом я дійсно дуже задоволений, що навіть поставив і стару версію BQ на другий сапфір. Та мало того, ще докупив в Китаї полегшену версію, можливо на неї теж зробимо огляд. А на цьому, друзі, з вами прощаюсь. Посилання на китайський магазин BQ ви знайдете під відео в опису. З вами був Макс. Всім добра, бережіть себе.